Сьогодні в роботі був апарат Mitsubishi Outlander Sport або ASX. Проблема була в тому, що працював сенсор. Це заводська в них проблема. Вона часто виникає, що в таких в ASX, що в Outlander'ах третього покоління з 2020 року. Отже, все було замінено, переклеєно, а також зробили одразу прошивку регіону і прошили парні частоти радіо. Зараз я покажу. Парні та не парні повністю. Європейська сітка радіо доступна. Отже, якщо у вас такий автомобіль, звертайтеся. Дякую.